двійку вже не випивеш, ти сторінку щоденника вже не вивеш. Вже з осені у Франківську планують запровадити електронні щоденники та журнали. Кажуть, що це звільнить вчителів від надлишкової паперової роботи, а батьки та діти зможуть переглядати оцінки з будь-якого гаджета. Місто вирішило дізнатися, а чи підтримують таке нововведення франківці? Взагалі за прозорість інформації, тому якщо і за технологічність рішень, тому якщо впроваджуються якісь нові технологічні рішення і вони дозволяють робити інформацію прозорішою, то чому ні? Так, а чому ні? Ну, в принципі, я і такий щоденник бачу дітей, ну, але хай все проводять, теж непогано. Можливо, підтримую, але немає дітей. Ну, а якщо б мало, хотіли контролювати їхні оцінки? Ну, я думаю, що треба так виховувати дітей, щоб їх не потрібно було контролювати. Чи чесно все одно, оскільки я і так добре вчуся, думаю, батьки не будуть звертати на це уваги. Ну, але, напевно, для тих, хто погано вчиться, це трошки буде проблема. Ну так, думаю, все ж таки, щоб не запроваджували. Можливо, декотрим це буде приносити дискомфорт. Так, підтримую. Ще, напевно, там буде відвідування. Це теж супер для от, підлітків, для малюків, теж першокласників. І думаю, що це класно. Звичайно, підтримую. За якусь сучасність для дітей, для шкіл. Тільки за. Наприклад, в моїй школі, де я вчився, я вже закінчив школу, то були електронні щоденники, електронні журнали. Я вважаю, що це ну, так правильніше, адже ну, не тільки дитина бачить свої оцінки, але так само і батьки можуть проконтролювати, можуть там щось підправити.